Зустріч з нагоди презентації книги «Ставище в спогадах євреїв» розпочала директор районного краєзнавчого музею Олена Берідзе. Вона представила гостя, завдячуючи якому книга вийшла з друку українською мовою. Це наш земляк Сергій Плахотнюк, який переклав її з англійської версії. У виданні книги посприяли фінансуванні Віктор Матвіїв від фонду «Мир дому вашому». Також головний редактор газети регіональної асоціації єврейської організації малих міст України Клавдія Колесникова та президент цієї асоціації Петро Рашковський. Ця книга про життя єврейської громади Ставище наприкінці 19-го, початку 20-го сторіччя. Ознайомлення розпочала Олена Олексіївна зі вступу передмови Артура Шехтера, що є у презентованій книзі. Я залишив своє рідне містечко 1907 року. Живу в США уже 53 роки. Хтось запитає, чому я вирішив через 41 рік знищення єврейських поселень в Україні видати книгу про Ставище? Минуло скільки років після Першої світової війни та Російської революції, коли різноманітні банди грабували, убивали і нищили єврейське життя? З якого то дива я зробив це саме зараз? Ми – живі свідки, нащадки тієї святої громади, яка турботливо ростила в нас любов і віру до попередніх поколінь. Ми маємо борг перед майбутнім – написати книгу «Спогад» про єврейське минуле Ставищ і звести пам'ятник мукам, які спричинила революція і яку використали для викорінення єврейства. Роки минають один за одним. Я був молодим і думав, що матиму досить часу. Пізніше, завтра, наступного року. Чому гарячкувати? А тим часом настала Друга світова війна. Найбільше нещастя єврейського народу. Знищення європейського єврейства. Біль і сором. Так, сорому більше, ніж болю. Як могло статися в 20 столітті, що євреїв спалювали в газових камерах, а світ при цьому сидів тишком-нишком? Звісно, народи воювали між собою, але євреїв убивали лише тому, що вони були євреями. Саме тоді у мене виникла ідея увіковічнити наше містечко, наші муки. Не порушувати тиші, я спочатку думав, заніміти, як і мільйони померлих євреїв, і лише оплакувати, допоки смерть не поєднає нас з ними. Згадаю тут прихильників, товаришів, без яких весь у цей проект не був би реалізований. По-перше, людина, яку я дуже поважаю і вважаю своїм другом – Ізраелік Рубін із Нью-Йорка. За його енергійну працю у збиранні матеріалів та кошти для книги. Моше Коен із Філадельфії, ставищенський патріот і ентузіаст. Дякую дуже співчутливим братам Голова із Нью-Йорка, Моше Галанту, Давиду та Хаві Заславським, чесним, щиросердечним містеру і місіс Липовським, а також іншим, кого я тут не згадав, хто брав участь у створенні цієї книги. Перша зустріч задля втілення плану видання меморіальної книги про Ставище відбулася в червні 1959 року. 14 осіб із Нью-Йорка, декілька з інших міст Сполучених Штатів Америки взяли в ній участь, на якій і створили комітет для увіковічнення Ставища та його євреїв. Артур Шехтер став почесним президентом комітету, Ізраїль Крубін – його секретарем. Книга вийшла в світ, спочатку їдиш, пізніше її переклали англійською. І вже у 2017 році Сергій Плахотнюк переклав її українською. Сергій народився у Ставищі, навчався у навчально-виховному комплексі номер 1, закінчив університет імені Драгоманова, факультет української філології, працював в інституті енциклопедичних досліджень, редактор енциклопедії сучасної України. 15 червня 2015 року започаткував у Фейсбук групу «Ставищенські стайні» як альтернативне джерело інформації про Ставище. Він переконаний, що Ставищенщина може бути туристичною завдяки популяризації відомостей і про її історичне минуле та започаткуванню зеленого туризму. Він спільно з Віктором Хіменком уклав аматорський путівник «Ставищенщина туристична-2016». Брав участь у Всеукраїнському фестивалі туризму у гості до українців, де рекламував Ставище. 2011 року дві особи, які зовсім не знають один з одною, я і Віктор Хіменко, натрапили в інтернеті на сайт, на якому розміщені спогади про Ставище.
я і Хіменко подумали, що було б добре, аби їх перекласти. Причому ці ні я, ні Хіменко не були знайомі один з одним. Але так сталося, що я в Києві знайшов, я був в Києві, в Петербурзі, словом, і все це з'єдналося в єдине, коли в 2015 році я познайомився з ним через соцмережі. І ми зійшлися в багатьох думках про Ставищенський туристичний край, про популяризацію і все, і словом, однодумці. Віктор Хіменко керував, виконував більш адміністративну роботу, я виконував технічну, перекладав і намагався якомога більше наповнити переклад довідкової інформації для таких, таких знайців, як я. Шукав коментарі, примітки, і пояснення, і ось зрештою до книги я вирішив, що найкраще це укласти словник невеличкий для пояснень і тлумачень тих формат, які не всім в Україні зрозуміли. Віктор почав домовлятися про отримання копірайту на переклад і видання в Україні перекладу. Зрештою, Розалін Дугат і Вів'ян Ліндерман у США посприяли отримати цей дозвіл від Роберта Барнса, який зараз, якого зараз вважають єдиним правовласником на цю книгу, на англійські варіанти, на їдиш. Спочатку видав на їдиш, потім переклали англійською і зрештою українською. Дуже не було складнощі правильно передати українською назви, гідроніми, назви міст, імена. Але мені пощастило, що я ставищанин, і тому я міг здогадатися, про що йдеться хоча б там у поясненнях і описах будівель, імен. У презентованій книзі є передмова, яку написав Віктор Хіменко з Санкт-Петербургу. Саме з неї ми починаємо екскурс історичним минулим селища. Про Віктора Хіменка розповів організатор пам'ятко-охоронної роботи Олег Васильєв. Він навчався в економічному технікумі, працював потім економістом на державній службі, потім пробував свої сили навіть у торгівлі, довчився. Отримав вищу освіту в Інституті права і управління, а також зараз працює у аудиторській компанії. Тобто можна із цього зробити висновок, що він ентузіаст і власні сили він фактично вкладає в це дослідження історії Ставища фактично на власному ентузіазмі. А далі читали спогади, що ввійшли до книги. Їх озвучили директор музею Олена Борідзе, бібліотекар читальної зали районної бібліотеки для дорослих Лариса Пацеля, екскурсовод Олена Михайлівська. Зокрема, на сьогодні в Сполучених Штатах Америки проживає близько 6 000 євреїв, предки яких є вихідцями зі Ставищ. У 1994 році селище відвідала Марта Лір. Вона першою побувала на землі предків та написала статтю у «Нью-Йорк Таймс» про свої відвідини. У серпні 2016 року приїздив член комісії зі збереження американського спадку за кордоном Річард Вайсберг. Дякувала за книгу, за зустріч заступник голови єврейської громади селища Міла Дивинська. У 19 столітті великою частиною населення Ставищ, що в Київській області, були євреї. Саме на долю нашого народу випала безліч випробувань. Це Голокост у період Першої та Другої світових воєн, переслідування під час сталінського тоталітарного режиму та розчарування в радянському способі життя. Усі зазначені вище чинники спричинили процес міграції євреїв за кордон, здебільшого до Ізраїлю. І сьогодні багато ставищенських сімей мешкають на землі обітовані. Ця книга – це розповідь євреїв Ставищ про дуже для нас важливе з багатьох причин. Для нас, ставищан, це увіковічнення пам'яті, можливо, не загальновідомих історичних персоналів, але все ж наших земляків. Для нас, громадян України, це пам'ятка нашої із тисячолітньої багатонаціональної спільної історії. А для нас, євреїв, це книга, звістка, яка нагадує нам, що ми є частиною одного великого народу, зв'язок між яким не переривається незалежно від місця проживання.
сьогоднішній наш культурологічний захід стане ще однією яскравою подією громадського і освітнього життя Ставищ, святом зустрічі з книгою, з історичним минулим для членів нашої общини і всіх ставищан, які високо несли і несуть горде ім'я громадянина своєї малої батьківщини. Бібліотекар Лариса Пацеля звернула увагу присутніх на виставку «Мій рідний край. Це серце вічна пристань». Вона ознайомила з художньою і документальною літературою, розповіла про видатні постаті Ставища. Та зазначила, що всю цю літературу можна знайти в читальній залі районної бібліотеки для дорослих. І наголосила, ми маємо знати і пам'ятати свою історію. Ми маємо пам'ятати свою історію. І з огляду на це, в центральній районній бібліотеці ми намагаємося зібрати матеріали про минуле нашого Ставища і про сучасне його. Адже якщо ми не будемо берегти минулого, у нас майбутнього не буде. Тому бібліотекарі роблять і вирізки з газет, і збирають по маленьких крихтах всі дані про історію нашого Ставища і про сучасне життя. Тут і політичне життя, і культурне життя, економічне життя. Прекрасна книга, мабуть, всі знають про футболістів наших, поети нашого району і Ставища. Звичайно, книжки перерви про графів Браніцьких. Мабуть, ви бачили і представлення з цих книжок. Дуже цікаві книжки про релігійне життя розкішне і Ставищ, про зародження і розвиток. Можливо, у кого виникнуть які питання, звертайтеся в Центральну районну бібліотеку, в читальний зал. Ви зможете отримати ці книжки і поповнити свої знання про історію нашого Ставища. Кожен з присутніх отримав цього дня книгу «Ставище у спогадах євреїв», а завершили зустріч спільним фото.